ще не казатиму, що це буде, вже побачите, коли буду купляти. А один чоловік даже отгадав. Я зараз назову його канал. Це канал Кроліки і їх друзі. Я силочку оставлю в описі. Можете перейти на її канал, подивитися ролики, написати, що ви від мене. Ось такі діла. Зараз ми їдемо в Харків, вже приїхали Шевченкова. Якщо в мене є підписники, може і Шевченкова, пишіть в коментарях, мені дуже буде класно почитати. Ще я знаю, в мене є з Харкова підписники. Тож дуже приємно, що я подивилась вже близько, зараз в вашому почти вже районі, чи як вам сказати. Такі, в общем-то, діла. І ще, ну і давайте, якщо ще щось цікавого побачу, покажу. Вже коли будемо купляти той подарок. В общем-то, погнали. На таку кружатся птицы, как не мою горло сом. Птицам урожай пшеницы, интересней, чем людям. Есть и масло, есть и сало, прямо прелесть бутерброд. Только если нету хлеба, как его засунуть в рот? Ой, блин, батон и веточка смородины, да горят они огнем, все запасы родины. Нет ни теста, ни муки, мы сидим по-тихому и за все благодарим, господина ж мы. Ось, дійці, їхали ще ми по дорозі, і спомнив, що тут ще мій розбився на самоліті мій брат троюрідний, Діма його звали, він любив небо, літати. Ось, взагалі, приїхали ми вже в Харків, вирішили ми отакий ось засняти статую чи щось таке. Тут написано, ось дивіться, я люблю Харків, по-англійськи тут написано. Ну, а якщо перевести, то буде я люблю Харків. Ось така тут красота. Ми вже приїхали, правда, ми приїхали в другий кінець міста, а оказалося, що нам треба там, де наш подарки. Ті, що продаються, те, що ми хочемо купити, а оказується, воно на другому місті. Тому що тут пройшла така перестройка, тут пройшла, і вийшло так, що тут вже немає. Ну, такі ось то діла. Це отака ось красива. Тут ще дивіться, ось тут таке яйце якесь діло. Тут вечором дуже красиво, жалко, що я не побачу. Ось дивіться, таке тут красиве яєчко. Тут воно світиться ночі. Ось. Цветочки вон петунии. Ось такая красивая, дивіться. Цветочки вон петунии, дивіться. Сейчас підійдем ближче. Ось, дивіться, петунии красивые. Тоже разноцветные, бачите? Ну и, в общем-то, сейчас вон, дивіться, метро. Сейчас мы туда сядем. І вже будемо їхати на другу сторону. Ось так, але, якщо що, мені цікаво ще буде, заснімемо обов'язково. В общем-то, погнали на другий город. Поїхали. Ось, дивіться, ми наконець-то і прибули. Ось, дивіться, птичий ринок. Ось ми сюди, тут є і морські свинки. Як ви поняли, я вже хочу собі попугая. Некоторі вгадали навіть. Ну, як ви поняли, попугая собі хочу. Мама моя вже там. Зараз балакає. Ну і, в общем-то, хочу вам показати. Ще я не розібрався, якого хочу. Ну, вроді би там підходящого вже знайшов за 700. Якраз в суму влазив. Ну і ще хочу йому ігрушки купити. Ну, такі, в общем-то, діла. І давайте зараз пройдемося. Я, звісно, вам ще сніму другий ролик, як я просто буду ходити вам і все показувати. Тому що тут дуже багато живності, і хомячки, і кролики. А зараз буде ролик чисто про попугаїв. Ось. І зараз давайте до них підійдемо. Покажу вам. Ось, дивіться, зараз ми вже йдемо сюди. Ось там попугаї. Тут є рибки, все, але це буде вже в слідчому ролику. І я хочу купити либо отакого жовтого, отакого, либо отакого зеленого. Ось отакого, що на задній стінці. Ось отакого либо. Стоїть вони 700 гривень. Ось такі красаці.
купом їм ігрушки. Думали одного. Ми спочатку хотіли наручники купляти, але коли подивилися, то всіх перехотіли. У нас тут разні є. Вони не бояться. Красавчики. Обычные волнисты. А мы какого-то... Ось, дивіться, не розлучники. Ось, бачите, ми хотіли оці, це по 400 вони, а ці по 300. Ну, таких ми думали, таких купляти, але таких ми не захотіли, тому що вони не яркі. І ось, це діло. І зараз ми побалакаємо, почому вони, і коли будемо купляти, вибирати, обов'язково включусь. Точно, тут погнали. Їх можна поставити попробувати? Тоді можеш купити такі, або мама якусь блюдечко може попросити. А твою наружную, яка буде снаружи висіти, це пісочок? А мама поїлка є. О, тоді ось сюди хорошо приносити пісочок. Смотри, воду йому буде неудобно сюди. Вона буде зеленіти тебе, і у нього клюв очень большой, широкий, ну, очень хорошо. Вот такой у тебя будет туда и головой купаться, и лапками наслаждаться. Ну, лучше открыто. А вот сюда ты насыпишь песочек, он всегда будет чисто стекать, чистенький, не будет ни какашки попадать, ни перо. Ну, так будет опрятнее, и тебе так будет экономнее. После пылки насыпишь песок. Так, кормушки, смотрите, либо цветные вот такие, либо они на пластиковых крепления. Либо на железо, они как бы подолговечные, но они только серые. Ну, может, не совсем. Цена по 15 рублей. Ну, давай. Две? Да. Так, мелок сейчас будет тогда покупать? Слушайте, бывает разное. Бывает, мелок, люди покупают и в грушку, я вам не буду показывать. Но она вообще не годится. Либо такое, либо такое, либо такое. Вот этих одинаковый состав полностью. То есть тут идет основное, это спирулина и всякие микроэлементы, которые ему нужны. А вот этого хватает месяцев на 10, вот этого года на 3. Вот это идет основной состав такой же, тут почти добавляется кость каракатица. Оно как бы по составу чуть-чуть сильнее. Оно идет на 10 на месяцев, на год где-то. Как бы вот это лучше, но вот это людям экономнее. То есть взяли, повесили кирпич, он его обжирает, сколько ему надо. Учитывая, что вот это 40, а вот это и вот это по 60. Давайте, наверное, вот. Если скушать раньше, он может его там 2 месяца вообще не притрагиваться, а потом съесть буквально за неделю. Рассчитывая где-то, ну, хотя бы на 10 месяцев, максимум год ему должно это прийти. Так, песочек дома есть? Если дома есть, то белый без глины. Надо будет прожарить духовку. А у вас имеет? Нет, 10 глины стоит. Мало ли, может, дома есть. Вот этого тоже на год хватает более чем. Вот это поймешь, что это. Вот, теперь смотрите. У вас прошлый попугай. Осталась купалка у вас? Да, есть. Вот, вот будешь ставить ему каждый день, с завтрашнего дня, да и сегодня можешь, себе жарко. Он будет тебя купаться. И зимой тоже. Каждый божий день. Спасибо. Я просто некоторые люди ставят, а, например, только летом, оно и зимой купаются, ему всегда хочется. Чисто желтого решили? Нет. Да, девочка, имею разницу. Внешний или по характеру? По характеру. Мальчик, он как бы выбирает себе пару, то есть если родители дарят тебе на подарок, лучше тебе будет взять мальчика. А ты будешь за ним ухаживать, будешь его любить. Он будет тебя любить в ответ, думать, что ты его сам любишь. И он будет ухаживать с тобой, то есть защищать, там, вычесывать, кормить. А самка, она ко всем нейтрально относится. То есть она не то чтобы прям будет любить, она будет позволять, чтобы ее гладили, чухали, но кормить и прям так обожать не будет. То есть она будет и к маме хорошо относиться, к тебе, и к папе, ко всем. А мальчик, он будет родителей прогонять от тебя, кусать, вопить, когда они будут тебя ругать, но он будет тебя любить. То есть это две мальчики. Смотри, но тогда кормить будешь ты, а не мама. Потому что если будет кормить мама, то будет любить маму. Теперь желтый или зеленый все-таки? Давай желтый. От того маленького, да, тогда берем? И смотрите, яйцо пока берете каждый день. Варное? Варное, вкрутую. Можешь взять у мамы капроновую крышку, спереть. Вот отдельно ложить. Только по чуть-чуть, чтобы она у тебя не пропала.
Хлібик жовтий? Жовтий. Кінець. І попка чиста, лапки всі цілі чисті. Значить, що він здоровий. Вот. Если надумаешь выпускать, то через две недели, чтобы она тебя оставлялся по дому. Никуда не влип, не влип ни в стекло, никуда. В зеркало. Потому что может стрессануть, если там берешь зал, где его выпустишь. И куда-то влепиться случайно. О, ты сегодня петухов не принес, да? Один там, по-моему, пал. Да, мелкий. Вот он, мелкий. Нет, нет, нет. Маленький, да? Да, там помпал. А второй другой синий. Да, вверху, вверху, вверху. Да, вон один вверху. А игрушка мы просто не сильно нужна. Смотри, такое, что... Чем он может играться? Это вот, да. Такие желтые решили, хотя хотели вот такого зеленого. И в общем-то дела. И в общем-то буду про него теперь богато снимать. Мой щеколыч, теперь про него ролик сниму. И такие в общем-то дела. В общем-то, кому понравился такой видеоролик, ставьте лайки, ставьте дизлайки, подписывайтесь на канал и всем пока-пока. И я вам все его покажу, когда приедем до дома. В общем-то, всем пока. Пока. Ось, в общем-то, ми вже й приїхали, ось ця коробочка, тут мій попугайчик, я його ще не придумав, як назвати. Ось тут він сидить, як я кажу, у мене угадав один канал, це у нього канал називається «Кролики і їх друзі». Ось, канал так називається, я ссылочку оставлю в описанні. Аріна, тікай, Аріна, зараз починаєш тут. Нельзя на стіл, ми її зараз задучаємо якраз. В общем-то, сейчас це самий попугайчик тут. Ссылочку я вставлю в описанні. І зараз хочу показати, як ми будемо випускати його. І ще дивіться, я приїхав, мені брат дивиться шашличок тут. Ось шашличок, ось дивіться. Ми вчора хотіли жарити, коли ми були в Куп'янську вже. Заїхали в Куп'янськ, я йому позвонив, щоб він мог уже розводити костер. І він, в общем-то, зараз буде ось жарити вже. Жариться вже. Розвів костер і почав жарити ось. Нанизав їх. Ось така красота тут жариться. І ще ми любимо дивитися оце ось сир наш, дворічанський сироварня. Ось, бачите, це наш сир. Дата придатності. Ми любимо лаваш в сирі, помідори і зелень. Ми таке любимо це скрутити. Дуже вкусно. Ще колбаски туди кидаємо. Ось це дуже вкусно. Нам так подобається. Ось купили лавашів в Куп'янські. Ось купили лавашів таких. Ну і, в общем-то, давайте зараз вже я позову свого брата. І, наконец-то, будемо його вже випускати. В общем-то, погнали. Ось такий красивий шашличок, дивіться. Тут, дивіться, свининка, наша свининка Васька, і трошки бройлера. Ось. Оце ось бройлер, оце ось бройлер. Ну, тут, в принципі, його не так багато бройлера, але все одно. Ось така, в общем-то, красота. Зараз позову брата і будемо випускати його. В общем-то, погнали.
ось і почав цей момент, коли буде його випускати, руки прям трясуться, то чому він влетить і стане він тепер в дворічні буде літати. Спасибо, кстати, за підтримку. Всі писали, що і шиншила це може бути, і кролики це, і хам'ячки, в общем-то, все писали. Ну ні, це був попугай. Угадав канал, що це був попугай, кролики і їх друзі. Я ссылочку оставлю в описанні, можете заходити на її канал і писати, що ви одна. Ось. І давайте вже почнемо, мені прям не терпиться, я його сам хорошо не бачу, у мене і брат сміється за камерою. Боже, та щас давайте. Страшно трохи. І невісомий душою, лебідь нічим віро. Ой, дивіться, який красавець. Ночью вахка ти спиш. Дуже красивий такий. Оце який, у нього клюв великий, щас ще витече. В общем-то, давайте його. Ой, кусається. Дивіться який. Щоб він себе учиться, да. Це мальчик. Кстати, можете писати імена, як його можна назвати. Ось. Так що це мальчик, пишіть в коментарях, який мені відповідь понравиться, я такий і зроблю. Ось, така тут головка красна, бачите, щочки такі зелененькі. В общем-то, давайте його зараз сюди випустимо. Давай. Він, правда, зараз трошки такий не розуміє, що це. І ж... Ось, він трошки не розуміє, він зараз обнюхає все. Оператор пробує занести камеру туди. Ось, такий красавчик. Я йому, дивіться, зразу мені сказали, що отакі кормушки, у мене кормушки були, що вони усюди, дивіться, отак вони, кришка, в общем-то, розкривалася, такі були. Ну, сказали, що треба отакі кормушки. І поїлка теж повинна така бути. У мене в Амадіні і в обичних волнистих попугаях була отака поїлка, а тепер тут там, в нього пісок. Сказали, що туди треба пісок насипати. Я купив якийсь там пісок такий жарений, він з соллю. Ось. Тут ось корм, для нього якийсь спеціальний корм, водичка, купалка і ще ось, дивіться, купив такий ось шарик ось. Ось, бачите, це взагалі для котів, ось, дивіться, ось, для котів це взагалі. Ну, сказали, що вони люблять з ними гратися, і зараз давайте кинемо. Як ви бачите, він ще думає, о, бачите, поліз. Ось такий він красивий. Спасибо большое Фані за те, що вона мені подарила 700 гривень, 20 чи 22 євро. Це спасибо їй огромне, так би я не завершив свою мечту. Ну а тепер ось вона вже в мене. Я її дуже добивався давно, дуже хотів сильно, тому що мій любимий попугай умер. Ну, в общем-то, тепер в мене є новий, буду його дуже сильно любити. Ой, бачите, він вже літає. У мене теж жовтий був, ну я вам, в принципі, на базарі показую, який в мене був. Ой. Який красавчик. Він, звісно, ще нічого не розуміє, але дня через 2-3 він вже тут обустроїться, буде гратися, ми йому ще палички доділаємо, дерев'яні йому зробимо. Ну хоча ці дерева сильно вони не люблять. Люблять душеве, а це нерозлучники. Як ви знаєте, я спочатку хотів нерозлучників купити. Ну я на них подивився, і там таких, як я хотів, не було. Ну і ви вже рішили такий купити. Ось, такий він красавчик. Надіюсь, буду його прилучати, щоб він ще маленький, кстати, йому 2-4 неділі. Його ось неділя чи десь назад відсадінили тільки від мамки. Представляєте, це такий ще младенчик. Ось, я дуже радий. Він трошки мене побоїться, але думаю, ви розумієте, тому що я для нього непривичний чоловік. Ось. Тут ось дішнички тут жариться, будемо вже їсти, зараз вже... Зараз, мабуть, лаваш будемо вже жарити. Ось, зараз будемо з оцим сиром, як я вам кажу, вже будемо лаваш жарити. І, в общем-то, будемо сідати вже їсти. Виноград тут помили. Зараз. Він дуже вкусний. Такі, в общем-то, діла. Ну, і давайте на цьому моменті вже будемо з вами прощатися. Кому понравився такий відеоролик, ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. І заходьте по посилці в описанні на кролики і їх друзі. І до Фані теж, посилка буде в описанні. В общем-то, заходьте на їхні канали і пишіть, що ви від мене. В общем-то, всім пока.